і у депутатів було багато питань, і у громадськості було багато питань, але є простий фактаж. Будівля, яка знаходиться на Повздовжній 10, це в минулому дитяча інфекційна лікарня, вона не використовується з 2019 року. Наразі будівля аварійна, є висновки. І виникло питання, що далі? І враховуючи те, що ми постійно ведемо діалоги з потенційними інвесторами, з'явився потенційний інвестор, який теоретично може зацікавитися цим об'єктом. Враховуючи те, що у нас процедура передбачає спочатку прийняття рішення, що дана будівля йде в перелік на приватизацію, то це рішення було запропоноване депутатами, воно більшістю було підтримано. Далі утворюється безпосередньо комісія, яка буде працювати з самою вже структурою, механікою, на яких умовах цей об'єкт піде в процес приватизації, в процес торгів і які додаткові умови будуть. Тому що там додаткових факторів дуже багато. Ну, по-перше, це має бути і в перспективі, і подалі медичний заклад. Напрямок не змінюється. Земельна ділянка, вона не йде безпосередньо у власність нового господаря. І обласна рада протягом 9 років має право контролювати і контролювати саме направлення по об'єкту, по функціоналу. Питання виникло, питання було на порядку денному і дуже просте. Або є інвестор, який придбає, гроші будуть надходити в бюджет за придбання, і потім, звісно, його за певний термін, це, я так розумію, теж буде додатковою умовою, його реконструює і далі відбудує. І об'єкт буде працювати. Так, звісно, він буде приватний, але будуть створені робочі місця і будуть додаткові надходження в бюджет.